Йдучи крадькома по лісі, я намагався кожен крок ступати так, аби не було чутно, як під ногами тріщать гілки. Здавалося, для людини це нереально, але кожен, хто опинився б на моєму місці, мусив би взяти декілька уроків життя у котів, аби вижити. Чи скоріш вижили лише ті, хто зумів перейняти подібні навички. Мій похід перервав собачий виск. Оглянувся, нікого навколо не було, і визги урвалися. Я ще раз обережно повернув голову назад, так я очікував пастки. Мозок відмовлявся вірити, що щось живе могло б себе так необережно поводити в наш час. А так як я різ на голівудському кіно і жахах, то десь під свідомості був ще один засвоєний урок. Після відволікаючого увагу героя шуму камера повільно насувалася йому за спину, і там виявлялося зло. Та ні, позаду нікого не було, а спокій тиші розірвав черговий визг. Якби ця ж подія сталася на початку божевілля, яке прийшло у нас світ пару тижнів тому, страх би мене, мабуть, скував. Та за місяць чи вже й два мозок настільки змирився із новою реальністю, що спокійно ступав далі, лише обережно оглядався очікуючи пастки. З одного боку, а з іншого боку, я розумів, що те, що видає писк, якщо це не пастка, щось живе, аж раз щось живе, то його можна з'їсти. І тут я згадав, як студентські роки дивувалися із хлопцями із миші, яка, попри очевидно влаштовану нами для неї пастку, не могла б облишити кусок їжі приманки. Ми насміхалися із її примітивності, і мозок пожирало відчуття незрівняної переваги нашого виду над її. Зараз же я цілком міг зрозуміти мишу Ти не з жадності чи тупості не покидаєш очевидну приманку. Ти оцінюєш ситуацію, враховуєш шанси і зважуєш на терезах долі ризик бути зараз пійманим чи загинути набагато пізніше від голоду. Ситий мозок студента не здатний зрозуміти подібного мотиву. Я зразу посміхнувся про себе. Так, студенти ще дуже навіть ситі. Втретє долинув визг до моїх вух, і я зрозумів, що слід приймати рішення. Якщо навіть це не пастка. То дивно, як на цей визг досі ніщо не збіглося, а раз так, то збіжиться в найближчому часі. Пороздумувавши, вирішив таке випробувати долю можливо, в Не Неспішачи, я йшов на відгуки необережного визгіту, доки не побачив у віддалі трьох десятків метрів його потенційне джерело присів. Хотілося вірити, що кора дерева, до якого я притулився, стане мені захистом чи принаймні камуфляжем. Очі прискіпливо вивчали горизонт і дерева навколо. Минула хвилина, можливо, дві. Визг знову донісся із ямки, яка була недалеко від мене. Я знайшов біля себе гіляку і кинув. Визгіт різко урвався, та я не цього домагався. Навколо не було ніякого підозрілого руху, тож я навприсід повільно рушив ближче до ямки, з якої виск більше не долинав. Під ногами тріснув патик, я завмер, прислухався, ніщо не вщувало біди. Я опустив погляд вниз, і, як же ж іронічно було побачити, що під ногою тріснула саме та гілка, яку я щойно кидав. Обережно ступив далі, а руки, готуючись до оборони або нападу, міцно стиснули рукоятку мисливського ножа. Коли серед купи опалого листя в ямці очі побачили, що видавало виск, ради якого я ризикнув життям, мозок заспазмував від розчарування, це було лисеня. Воно застрягло під худеньким коренем, який на пару сантиметрів вирішив прорости над землею і далі, нічого цікавого тут либонь не зустрівши, райдугою опустився назад у землю. Я сів поруч цього малого. Лисеня, побачивши живого представника іншого виду, не злякалося всупереч моїм очікуванням. Навпаки, напружилося, почало смикатися і безуспішно тягтися в мою сторону. Думаю, воно демонструвало, що застрягло, і очікувало помочі. Я посміхнувся наскільки ж малеча, яка народжується, наївна, дурна, егоїстична. Мабуть, недавно втративши матір, воно очікує, що весь світ буде до нього настільки ж доброзичливим, турботливим і добрим. Воно й гадки немає, що я прийшов на його поклик про поміч, аби з'їсти. Знову посміхнувся, задумавшись, настільки ж остання фраза передає жахливу алюзію світу, в якому я недонедавна жив, скільки ж зла люди завдавали одне одному, доки не прийшли вони. Цікаво, якби люди знали, що їх очікує в майбутньому, чи продовжили б так одне одного гристи. А я. Сиджу ось біля лисенята, яке досі продовжує просити про поміч, не розуміючи, що я насолоджуюся його безвихідним становищем. Так, я садист. Не знаю чому, але споглядання, як хтось переносить хоч крихту того болю, який ти сам переживав, приносить задоволення. Дивний процес не розумію, навіщо він живій істоті з еволюційної точки зору. Можливо, це збій програми? Свідомість переживає щось надто болюче, що непідвладно їй, і нейрони починають коротити. Якщо так, то коли ця свідомість переживає подібний біль? Адже немає більших садистів, аніж малі діти 4-5 років. Що такого болючого вони могли пережити, недавно відірвавшись від материнських грудей? Теоретична відповідь прийшла, не забарившись смерть. Перше усвідомлення, що чого б ти не досяг, що не зробив, твій життєвий шлях закінчиться пустотою, нічим, смертю. Цікава думка варта роздумів. Та черговий виск не просто вивів мене із роздумів, але спровокував гнів. І ні, я злився не через те, що лисеня могло накликати на обидвох нас біду, а тому, що сміло просити. Перед ним сидить. Цар цього світу ідеальна генна машина виживання, найдосконаліший із всіх видів на землі. І замість того, аби вдячно очікувати, чи зволиться цар допомогти, я вдарив його по морді. Лисеня коротко заскавуліло і відразу замовкло. По-моєму, до нього дійшло, що перед ним не мама, яка врятує. Перед ним був навіть не хижак, який з'їсть, аби самому вижити. Перед ним був паразит, хворий і дико поранений, поранений свідомістю, яка в один момент дала збій і самоусвідомилася. Лисеня перестало боротися за волю, тіло розм'якло, і воно сумно опустило голову на землю. Мабуть, так діти опускають голову, коли вперше стикаються із гнилою реальністю цього світу, який морозним холодом починає доноситися з поміж паринок утопічного дитячого віконечка. Мабуть, так опустив голову і яколись, стало нестерпно боляче душа буквально зжалася в грудях, мов листок чернетки у незадоволеного автора. Пригадалися слова мами, яка фінально нагадувала постійну настанову перед тим, як відправити у доросле життя. Синку, старайся жити так, аби нікому не завдати зла. Я заплакав. Мам. Але чому все так? Чому я вижив? Чому я повинен це все бачити і розуміти геть один? Я опустив погляд. Від вічного неба до лисенята, моє відношення до нього різко помінялося не хотів, аби ця жива істота, нехай і не така свідома, як я, переживала ту ж біль. З легкістю перерізав корінь і звільнив сірого заручника, з якого ще тільки де-не де не мічалася, та лисеня продовжувало лежати. Я заглянув йому в очі, боячись, чи удар не був занадто сильним. Ні, вбити його не міг, але проскочила думка, що від удару крихітний мозок міг стати дурним, буквально. Згадалася бідолашна ворона, в яку я в дитинстві поцілив із рогатки. Але ні, лисеня повернула зіниці в мою сторону, і я побачив здоровий погляд, який не віщував біди. Слава Богу. Не хотілося повторення історії з вороною, бо чорна, після камінця, що з неймовірною швидкістю прилетів її у голову, стала дурною, це було видно по очах, страшний погляд, відразу за тим почала дурнувато стрибати, кружляти, одним словом, поплила. Прийшлося її добивати. І це було ще гірше, бо, знайшовши величезну каменюку і скинувши її на ворону, я трохи промахнувся. І навіть з другого разу не добив її, і з третього. Дебільна каменюка мала дуже неплоску форму, ворона перестала рухатися тільки після декількох ударів ногою прямо в голову. І після цього м'яса я більше не стріляв в сторону, де могло бути щось живе. А можливо, і зовсім забув про рогатку жахливий спогад. Тож, вдячний за цей здоровий погляд лисеняти, я підвівся і обережно рушив в місце, яке я називав домом. Згадав, заг... Згадав загілку, яку я кидав, коли лише підкрадався до лиса. Саме вчасно, бо ледь знову на неї не наступив. І тут я задумався, якби дійсно ця ситуація була пасткою. Що ця палиця, кинута мною раніше, мені дала б. Нічого. Сумніваюся, що ті, хто за декілька годин зруйнували цілу цивілізацію, повелися б на таку дурницю. Скоріше за все, я б лише здав своє місце розташування. Хе, не такий уже і розумний, ні я, ні мій вид, як хотілося б думати. Я оглянувся, чи продовжує лисеня лежати в ямці. Та його там не було. Почав водити поглядом, шукати, куди воно пішло, але безуспішно. На мить стало прикро, я ж міг його забрати із собою і приручити. Не знаю, чи була б користь із лисеняти, але це була б жива душа, з якою я вже не був би наскільки самітній. Опустив погляд додолу, аби точно переступити кинуту мною гілку. Ось куди воно пішло. Здається, лисеня само вирішило проручитися. Я зрадів, і ледь переборов бажання взяти його на руки і, вибачаючись, погладити. Все таки дорога попереду була далекою, а руки варто було мати вільними, аби мати можливість балансувати ідучи йдучи тихіше за кота.